Далі про те, як зустрічали новий навчальний рік на заході області. Сергій Михайлін поділиться враженнями від 1 вересня у Голованівському районі. Ось цей шкільний автобус в рамках державної програми Керманичі району презентували Побузькій загальноосвітній школі. Місцеві подарунку радіють, адже кажуть, багато дітей з району хотіли б навчатися тут. Попередні роки в них не було такої змоги, всі діти добиралися своїм ходом, скажімо так, батьки, то з батьками на автотранспорті. Тепер, звичайно, досить комфортніше буде з даним автобусом, і діти зможуть безперешкодно і безболісно добиратися до місця навчання. Серед інших подарунків від районної влади – сертифікат на навчально-лабораторне обладнання кабінету фізики та футбольні м'ячі. Від спонсорів – шкільне приладдя для першачків і два мобільні інтернет-модеми. Хочу вам запевнити, що ми працюємо над Побузькою загальноосвітньою школою, виготовляємо кошторисну проєктну документацію, і вже в 2014 році ми думаємо, що всі вікна у вас, і цей другий корпус, який ми зараз працюємо, буде відновлено. Керівництво школи хвалиться гостям новим спортивним майданчиком. Тепер займатися спортом сюди приходять і діти, і дорослі. Навіть пенсіонери приходять і пробують свої сили. Протягом дня зранку до вечора тут постійно масовість. Важко навіть попасти, якщо хочеться десь спробувати на якомусь тренажері попрацювати. У Голованівській гімназії імені Шевченка до початку нового навчального року відремонтували заклад та облаштували внутрішню вбиральню. Гості на оглядини приїхали теж з подарунками. Вручили м'ячі, сертифікати на отримання навчально-лабораторного обладнання кабінету математики та шкільних парт. В оновленому кабінеті біології і за новими партами навчатимуться відтепер і учні Перегонівської школи. Меценати пообіцяли згодом ще й спортивний майданчик облаштувати. Звичайно, ці подарунки допоможуть нам дати вищий рівень знань і організувати дозвілля наших дітей на належному рівні. Подякую. Ми хочемо десь за 6 місяців встановити у кожній загальноосвітній школі спортивний майданчик, щоб люди могли займатися спортом, щоб розвивалися. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.